Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску стало відомо, хто отримує найвищу зарплату в «Динамо Київ». Це не Ярмоленко і не Буяльський. Суркіс ухвалив кадрове рішення в «Динамо Київ». Крістіана Біловара виганяють з команди. Артем Довбик пішов в оренду з Роми. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. ПАОК відреагував на скаргу «Динамо» в УЄФА і надав відповідь. Грецький ПАОК прокоментував заяву київського «Динамо», яке звернулося до УЄФА через появу російського прапора серед уболівальників під час першого матчу другого раунду кваліфікації Ліги Європи. «Динамо» закликало УЄФА посприяти відвертим провокаціям, спрямованим проти «Динамо» та України. Ось що написали греки. Для нас існує лише одна боротьба – та, що відбувається на футбольному полі. Ми не хочемо бути учасниками жодних інших конфліктів. Наше бажання – грати у футбол, зберігати спортивну атмосферу та рухатися вперед. Нічого більше, йдеться у заяві грецького клубу. Друзі, а як ви думаєте, чи вистачить класу у нинішнього «Динамо» закрити рота фанатам ПАОКа та керівництву цього клубу на футбольному полі? Як це було 2 роки тому проти «Партизана»? Чи «Динамо» знову зганьбиться у Єврокубках? Пишіть ваш прогноз на матч відповіді у коментарях нижче. Стало відомо, хто з футболістів «Динамо» отримує найвищу зарплату. Півзахисник київського «Динамо» Микола Шапаренко є найбільш високооплачуваним гравцем у складі своєї команди. Про це повідомив журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, футболіст збірної України отримує близько $1,5 мільйона на рік і посідає перше місце за цим показником в розташуванні біло-синіх. Навіть Ярмоленко і Буяльський не заробляють таких грошей, як зірковий Шапаренко. До прикладу, це навіть більше, ніж у більшості гравців «Шахтаря», де $1,5 мільйони заробляє тільки Траоре, Педріньо та Матвієнко. Цікаво, що, наприклад, такий гравець, як Яшарі з ЛНЗ, отримує лише $300 тисяч в рік, тобто в 5 разів менше, ніж Шапаренко, але його рівень гри точно не гірше. Більш того, за словами Бурбаса, у контракті Шапаренка, який дійсний до грудня 2030 року, передбачене поступове зростання зарплати кожного сезону. Микола Шапаренко – це приклад футболіста, який повністю деградував у слабкому українському чемпіонаті. Колись ми вважали Шапаренка нашим новим Модрічем, футболістом, який повинен підкорити Європу та стати лідером збірної України на роки вперед. Але у підсумку після отриманої травми ще у 22-му році Шапаренко так і не зумів оговтатися, а останні 2 роки він не те що перестав розвиватися, він став грати ще гірше, ніж було. Зараз Шапаренко перетворився в умовного Шепелєва чи Гармаша, які також подавали великі надії, але на виході здулися. І ми щиро не розуміємо, навіщо «Динамо» платить такі великі гроші за гравця, який не може робити різницю на футбольному полі. Краще вже б грали Рубчинський, Лонвейк чи молодий Люсін з академії, а Шапаренка продали б кудись в Туреччину. Хоча з такими фінансовими запитами він навряд чи зможе знайти собі клуб. Стало відомо, коли Довбик залишить Рому і приєднається до нового клубу. Форвард італійської Роми та збірної України Артем Довбик продовжить кар'єру у складі Болоньї, де виступатиме на правах оренди. Італійський журналіст Марко Контеріо повідомив, що 28-річний нападник прибуде до табору червоно-синіх у вівторок, 28 липня, і пройде медогляд. Болонья зможе офіційно оголосити про перехід українського футболіста. Сторони домовилися щодо оренди на 1 сезон за 18 мільйонів євро. У послугах Довбика був особисто зацікавлений головний тренер Доменіко Тедеско, який шукав підсилення в атаку для боротьби за Єврокубки після зайнятого 8-го місця в минулому сезоні. Кривбас готується підписати чергового венесуельця. Після вдалого продажу декількох венесуельських легіонерів, таких як Мендоса чи Араухо, Кривбас
продовжує працювати над пошуком перспективних легіонерів з цієї країни. Скаутська служба Криворізького клубу знайшла ще одне підсилення у місцевому чемпіонаті. За інформацією Sport.ua, криворіжці цікавляться послугами 24-річного вінгера Депортіво Лагуайра Яксона Ріваса. Наразі сторони ведуть переговори, які просуваються у позитивному напрямку. Яксон Рівас грає за свій клуб з 2021 року. За цей час він провів 111 матчів, забив 17 голів та віддав 6 результативних передач. На порталі Transfermarkt контракт Ріваса оцінюється у 500 тисяч євро. Ігор Суркіс ухвалив рішення про кадрові зміни в «Динамо». Київське «Динамо» проводить кадрові зміни у структурі клубу. Керівництво столичної команди вирішило оновити керівництво академії. За інформацією видання «Футбол-24», «Динамо» вже визначилося з новим керівником академії клубу. Ним буде призначений Микола Роздобудько. Останніми роками цей спеціаліст працював директором академії одеського Чорноморця та казахського Іртиша. Великих досягнень на цій посаді від нього не було, а тому, за які заслуги він отримає таку посаду, не повідомляється. Нагадаємо, попередній директор академії «Динамо» Олександр Іщенко залишив свою посаду після завершення минулого сезону. Він очолював академію київського клубу протягом 15 років. Крістіану Біловару вказали на його місце в «Динамо Київ». Артем Кравець, колишній радник президента «Динамо» Ігоря Суркіса, опублікував відео з розбором першого пропущеного голу киян у матчі другого раунду кваліфікації Ліги Європи проти ПАОК. У коментарях екс-форвард «Динамо» відповів, чи вважає центрбека столичної команди Крістіана Біловара хорошим захисником для «Динамо». Ні, захисник поганий, просто і так все зрозуміло, що це не рівень. Я це йому навіть в обличчя можу сказати без проблем, написав Кравець. Відзначимо, що окрім Артема, багато фанів «Динамо», в тому числі на нашому каналі, а також в коментарях у різних соцмережах київського клубу висловлюють своє невдоволення рівнем гри захисника киян Біловара та пропонують вигнати його з легендарного київського клубу. На захист оборонця стала його дружина, донька президента клубу Яна Суркіс. Вона заявила, що завжди буде захищати свою сім'ю та не дозволить ображати її чоловіка в коментарях і бажати йому зла і проклять. Також вона публічно засудила булінг її чоловіка. Бажати зла, проклять і навіть смерті – це звичайно погано, і ми засуджуємо таку поведінку, але чомусь Суркіс мовчить про те, що більшість коментів не про особисті образи, а саме про рівень гри Біловара в «Динамо». Захисник киян привозить на власні ворота майже в кожній грі. Згадаємо друге коло минулого чемпіонату. Матч проти Карпат, де Фал розкрутив Біловара та забив гол. Згадаємо, як Полісся забивало з-під Біловара в Житомирі та як його пробачили, коли не показали червону картку. І таких моментів можна пригадати дуже багато. Те саме і на початку цього сезону. Якщо Університаття ще пробачила позиційні помилки Біловара, то ПАОК вже ні. І якби не родинний зв'язок, то звичайно, що Біловар не грав би в основі. Це і так всім зрозуміло. І не треба робити дурнів з вболівальників, які бажають лише процвітання київському клубу. І якщо у Крістіана дійсно динамівське серце, то він сам залишить «Динамо» задля благу самого клубу. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з Кравцем, що Біловар не відповідає рівню «Динамо Київ»? Пишіть в коментарях нижче. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.